Мішка, зроби би добрий чай, тому що Міся видить, що дуже надовго. Слава Україні! В етері не коротесенькі випуски ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що Hogwarts Legacy отримає доповнення, причому доволі таки немаленьке. Десь приблизно ще на 10 годин грання. Мало. Воно входитиме до нового Definitive Edition, а також продаватиметься окремо приблизно за $30. Як я за це платитиму? Я не маю грошей. А от Capcom анонсували та випустили бандл Resident Evil Remake Trilogy. До нього входитиме друга, третя та четверта частини. Коштуватиме це діло $90. А чого так дешево? Я чогось не добачаю? На Metacritic знайшли згадку Resident Evil 9, тож, ймовірно, варто чекати на якийсь анонс або трейлер. Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше. Двоє акторів Until Dawn, що вертались до ремейку, натякнули на можливе продовження. І що це означає? Якщо воно справді буде, то розповідатиме про Сем та, ймовірно, Джоша. Бо саме його психолог дав найжирніший натяк на сиквел у своєму інстаграмі. Подивись, ти ж радієш, я ж бачу. Shatterline, онлайн-шутер від української студії FragLab, має повноцінно релізнутись у грудні. Проте лише на ПК. Та ще ексклюзивно в Epic Games Store. Що скажеш ти, дядьку Баррі? Що це свята правда. Мережею ширяться чутки, що Мікрософти незабаром проведуть ще один стрім-презентацію. Офіційно можна знову почати чекати нового ігроладу Сталкеру. Хоча до релізу вже лишилось не так і багато, скоро помацаємо цю гру власноруч. Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років! Крім того, подейкують, що Мікрософти хочуть запустити стрімінг ігор прямо з бібліотеки гравців, а не лише через підписку Game Pass. Я не розумію цього. Нас слід кого нема. Xbox і справді проведе партнер перв'ю. Офіційно підтвердили, що покажуть друге доповнення до Alan Wake 2. Будиночок на озері, що, можливо, релізниться в той же день, як і минуле доповнення Night Springs. Ще покажуть лайка Dragon Pirate Yakuza in Hawaii та якийсь проєкт від 505 Games. Невідомо, чи буде щось по Сталкеру, але було б непогано, бо реліз ось-ось вже в наступному місяці. Але точно багато не покажуть, бо все шоу триватиме всього-навсього 25 хвилин. А що ж так? Чи запланували Microsoft якісь таємні сюрпризи, побачимо вже 17 жовтня о 18:00. Що ж, багато часу це не забере. Крейг Дункан, керманич студії Rare, відомою за морем крадіїв, покидає свою посаду, аби стати головою Xbox Game Studios. Оце так несподіванка. Не плутати цю посаду з посадою Філа Спенсера. Ви пробачте, можна я спитаю? А хто саме наплутав? До того очільником Xbox Game Studios був Алан Гартман. Новий бос почнеш працювати вже з листопада. І відразу до роботи. Call of Duty Black Ops 6 разом із Modern Warfare 3 та Warzone буде доступна на хмарному сервісі Xbox в день релізу, котрий заплановано на 25 жовтня. So where's Kyler? Well, Kyler is practicing Call of Duty Black Ops 6. Вже 10 років минуло з релізу першого Evil Within. Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем. А завдяки старанням Мікрософтів ми й досі не маємо третьої частини. Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. А також вже минув 21 рік з моменту виходу другої частини Максима Пейна. До речі, можливо, на трансляції Xbox'ів покажуть якогось маленького тизера ремейків. Don't answer that. A rhetorical question.
Disney анонсували «Трон Каталіст» та пообіцяли випустити його у 2025-му. Обіцянка тетянка. Square Enix показали 7 хвилин ігроладу ремейку Dragon Quest 3. Вийти має вже 14 листопада. Хочу нагадати, що я досі чекаю. Nintendo вже доволі давно ганяється за творцями емуляторів, змушуючи їх видаляти усі свої напрацювання. А тим часом тишком-нишком у офіційному музеї Nintendo допитливі відвідувачі помітили, що SNES-ігри запущені на Windows за допомогою емулятору. Здогадались про це ненароком, відімкнувши контролер, а той видав знайомий до болю звук, що притаманний Windows-у. Опалили! Від сьогодні в Game Pass додадуть Південний парк The Fractured Butthole, 17 жовтня Don't Canty, Mech Warrior 5 Clans, 25 жовтня Call of Duty Black Ops 6, 29 жовтня Ashen, 31 жовтня Dead Island 2, 5 листопада StarCraft Remastered, а також StarCraft 2 Campaign Collection. Непогано, непогано. Нові Xbox-и, T-Shop 2 терабайти також матимуть нові чіпи. Типу, комп'ютерні чіпи. Догнала? Ні. Оновлену материнську плату. Хочете найцікавішу деталь? Смали. Зменшене енергоспоживання та покращене охолодження. Холодно. Activision опублікували системні вимоги Call of Duty Black Ops 6. Щоб гра у вас запрацювала, вам треба мати RX 4070 або GTX 960. Для того, щоб гра працювала на найвищих, вже необхідна RTX 4070 або RX 6800 XT. Також BioWare опублікували системні вимоги Dragon's Age 4. Для мінімалок вам вистачить навіть GTX 1650 або AMD Radeon R9 290X. А щоб викрутити все на максимальній, з вас вимагатимуть вже RTX 4080 або RX 7900 XTX. Я думала, ти помер. Ні. Я апгрейдився. Перші три персонажі другого доповнення до МК1 стали доступні для придбання окремо. На прохання одного клієнта. Подейкують, що Ubisoft задумали вимкнути сервери X-Defiant'у після четвертого сезону, якщо кількість гравців не збільшиться. Кажи, де сервери? Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе. І оцей? Так. Після оцих всіх витоків один із розробників запевнив, що то все... Та брехня. І вони планують розвиток гри і надалі. Правда ж? Як вважаєш? Sony запланували прем'єру фільму за мотивами Until Dawn на 25 квітня 2025 року. Я вже подивився його на прем'єрі в селищі Близнюки. Інформаційне поле сталкеру прорвало. Руки на стіл, пані і панове. Великій кількості різноманітних видань вдалося помацати 3 години гри. Ба більше, GSC дозволила деяким публікувати записаний ігролад. Я не проти. Деякі журналісти стверджують, що другий сталкер – серйозний кандидат на гру року. Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу. Матеріалів у мережі дуже багатько. Тож тим, кому лячно зловити спойлерів, треба бути обережним. О, та ти до смерті мене налякав. Але виходить, що GSC вирішили не чекати трансляції Xbox-ів, аби показати нові матеріали раніше. До речі, там ще можуть показати другий Sinking City. Колись його вже привозили на презентації Xbox-ів, але публічної ігролад не демонстрували. І ми так чекаємо. Оп. Одразу кілька крамниць фізичних видань ігор ненароком вказали, що DLC Lake House для Alan Wake 2 має вийти 22 жовтня. Get the fuck away from me! Hades 2 отримала перше велике оновлення. Додали новий регіон, персонажів, зброю, компаньйонів та купу діалогів, які, нагадаю вам, офіційно перекладені українською. Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Capcom запланували 23 жовтня о 17:00 провести трансляцію, присвячену Monster Hunter Wilds. Хака на брак! Це бляха хто такий? Керманич IO Interactiv похизувався, що розробка гри про Джеймса Бонда йде файно, проте дату релізу не назвав. Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан. Розробники Clair Obscur Expedition 33, що вийде навесні 2025-го, розповіли, що змогли затягнути до гри Чарлі Кокса, відомого як Шибайголову, з одноіменного серіалу. Легендарного голума Енді Серкіза, а також Дженніфер Інгліш з Деворою Уайлд. Вони озвучили Тіні Серду та Лайзелі з Baldur's Gate 3. Здарав, Петро! That's a question for Larian. Please don't f*** bears. Від сьогодні та по 14 листопада для Astrobot виходитимуть спеціальні спідранерські рівні. Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші. Та невелика кількість тексту, яка є в цій грі, також, до речі, перекладена українською. І вертаючись до українізованих проєктів, Konami відзвітували, що напродавали 1 мільйон копій ремейкнутої другої частини Silent Hill. Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято. Remedy справді повідомили дату виходу доповнення до Alan Wake 2 на Xbox Partner Preview. Як і пліткували до того, Lake House вийде 22 жовтня для всіх власників делюкс видання гри. Отакої. Як я й казав, я навіть не здивований. Крім того, фіни анонсували FBC Firebreak – онлайново-кооперативний шутер від першої особи на трьох гравців у декораціях архаїчного будинку Бюро контролю. Реліз запланований на 2025 рік. Гра буде доступна одразу в підписці Game Pass на старті. Оце поворот. Оце так розвернуло. Поки, судячи із сторінки Стіму, гру не планують перекладати українською. Пропоную нагадати Remedy, що це варто зробити. І краще всього замовляти переклад в Unlock чи шлях Битрафу, аби не повторилася ситуація з жахливим перекладом Alan Wake 2. Це є жах. Отож, написуйте їм в соціальні мережі, аби привернути увагу до цього питання. Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні. Тільки нещодавно релізнувся ремейк Silent Hill 2. А Bloober Team вже анонсували новий сурвайвл-горор від третьої особи. Ти побожищайся, майстри! З заграванням до космічної тематики та присмаком Dead Space. Реліз заплановано десь колись у 2025-му. З офіційною українською локалізацією на старті. База, ґрунт, основа, фундамент, бетон. Джозеф Форест, творець The Out та It Takes Two, вже тизерить свою наступну кооперативну гру. Якимись зацензуреними документами. Дата виходу абсолютно невідома. Видавцем знову стане Electronic Arts. О ні, невже знову? А ще на Xbox Partner Preview анонсували другу Сабнавтику, що пірнатиме в глибокі води раннього доступу у 2025 році. Секрет, як пити шампанське під водою, щоправда, не розкривають. Також показали новенького трейлера Маус. Вийде десь колись у тому ж 2025-му. Сфоткує нахрен оце хрень пойми, що. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.